Росія переплачує 60% за експорт підсанкційних товарів з третіх країн. Відповідно, це порушує попит і пропозицію російського експорту озброєння. Адже більшість систем, які створює РФ, все більше складається саме з іноземних компонентів. Про це повідомляє Міністерство оборони Великої Британії. Зараз спробуємо більш детальніше розібратися, що це означає. За даними британської розвідки, хоча РФ збільшила виробництво ключових боєприпасів, які найчастіше використовуються в Україні, таких як артилерійські снаряди, санкції швидше за все вплинуть на більш досконалі та складні системи озброєнь Росії. Ці системи у виробництві та розробці майже все більше покладаються на іноземні компоненти та технології. Ізоляція Росії обмежує кількість країн, з якими вона може безпосередньо торгувати, що, ймовірно, збільшує час і вартість придбання товарів, які раніше вона могла б купити вільно. Також санкції ускладнюють платежі до Росії. Це сприяло значному скороченню російського експорту зброї і збільшення затримок постачання, особливо найважливішим клієнтам, які все ще залишилися. Це майже, напевно, призвело до значного скорочення російського експорту озброєнь і збільшення затримок у поставках, у тому числі деяким із найважливіших клієнтів зброї, що залишилися. Як повідомив Стокгольмський міжнародний інститут дослідження проблем зі світом, частка Росії у світовій торгівлі зброєю впала до 11% у період з 2019 до 2023 року, порівняно з 21% у період з 2014 по 2018 рік.